Сьогодні до центрального РАЦу черга. Охочі укласти шлюб у дзеркальну дату реєструвалися заздалегідь. Весільні церемонії тривають по 20 хвилин. Перерва між ними – кілька хвилин, тому часу на інтерв'ю майже не лишається, говорить Валерія Шкарупа, головна спеціалістка відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Сьогоднішній день у нас повністю зайнятий, тому що така дата символічна, вона є магічна для кожної із пар, і навіть жодного вільного місця на сьогоднішній день немає. Ми намагалися всім виділити якусь увагу. У нас на сьогоднішній день 25 пар, і навіть 4 з них зареєстрували свій шлюб по скороченому варіанту, пілотний проєкт «Шлюб за добу», ті, які не встигли подати за місячний термін, встановлений законодавством, але встигли трошки подати раніше до цієї дати. Хоча взимку кількість весіль зменшується, у лютому в окремі дати молодят багато, говорить Валерія Шкарупа. Дехто відкладав весілля через пандемію. Схожа ситуація була 12 та 20 лютого, коли у даті співпало багато двійок, а також 14-го у День закоханих. Олена та Вадим одружуються сьогодні та говорять, що в прикмети не вірять. Ніякого особливого значення не мала дата. Ми давно планували одружитися і ось потрапили на таку чарівну дату. Легкість, радість, щастя. Все сподобалося, все добре. Олександр та Ірина чекають своєї черги. Для весілля спеціально обирали сьогоднішню дату, розповіли молодята. Дуже символічно, все на 22. Символічно, дуже символічно. Все на 22 у нас останнім часом. Постійно зустрічаються ці цифри. І, звичайно, перевернута дата зустрічається не так часто. З нами вона продовжувала жити, навіть на машині ми приїхали, остання цифра – двійка. Ми віримо у весільне кохання. Ми во все віримо, що бачимо. Ми віримо в любов, яка між нами. Наречена Анна розповіла, що сьогоднішній день має особливе значення для неї та її чоловіка. Чисто случайно, вообще у нас просто чисто випадково. Знаєте, у нас все як треба склалось. Ми ось просто думали взимку розписатись. Нам випадково друзі підказали цю дату сьогоднішню. Ми прийшли до РАЦу і хотіли навіть взяти час на 3 чи 4 вечора. А нам кажуть, є вільний час на 14:20. У нас так вийшло, що 22.02.2022 ще й у 2:20. Мабуть, так карти чудово склались. На 14-ту годину, коли ми писали ці інтерв'ю, шлюб встигли укласти половина із зареєстрованих пар. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.